Окей, зараз подивимось, як налаштовувати репозиторій. А саме у мене є, наприклад, вже підготовлений репозиторій. Що таке репозиторій? Це місце, де лежить код. А GitHub – це таке от хранилище для коду, можна так сказати. Ну, туди можна, в принципі, різні файли заливати, але він предназначений саме для коду. Все дуже просто. У мене, наприклад, на GitHub є користувачі, і в кожного користувача може бути багато репозиторій. Ось я, наприклад, бачу, в мене є мій користувач Press808, є репозиторій BaseCodes. Тут зберігається просто код. Це Java код, який ми потім стягнемо собі локально, підключимо до нього ідею, і через ідею будемо робити тут домашку нашу. Чим цей репозиторій відрізняється, яка його така особливість? Тут відразу в цьому репозиторії є тест. Тобто є задачки, ти робиш цю задачку, і відразу є певна команда, яка автоматично перевіряє, чи ти вірно зробив її, чи ти не вірно. Якщо вірно, вона там каже, молодець, там, класно, йдеш далі. Якщо не вірно, вона каже, там, треба переробити. Тому от, тут якийсь такий от певна перевірка, зробив чи не зробив. Так, але тут є певні особливості. З ним треба зробити певні дії, щоб його налаштувати, і щоб його підключити до ідеї, щоб його склонувати. І зараз ми будемо якби проходитись по цим крокам. Так, перше, що нам потрібно, це створити GitHub аккаунт. Ти зараз можеш нічого не робити, я тобі зараз просто зараз можеш щось конспектувати, якісь питання задавати. Я зараз пробіжуся по цьому. А потім ти можеш або це відео продивитися, або сам по пам'яті це зробити. Так, GitHub аккаунт. Ось я заходжу в посилання GitHub. Потрібно створити аккаунт, sign up, це створення аккаунта, sign in, це там, зайти по аккаунту. Я тут, в мене є якийсь там тимчасовий емейл-адрес, буквально який там через 2 неділі буде недієвий. Так, 2. Давай ось так як зробимо. Тест юзер 1, 2, 3, 4. 5. Багато імен тут зайнято. Зараз попробую зробити тоді так от. Скопіюю, щоб не забути собі. До речі, така рекомендація, якщо якісь паролі, бажано тримати якийсь там файлик, щоб пам'ятати їх, бо їх з часом буде ставати багато-багато, і іноді просто важко їх всіх в голові втримати. Так, тестовую, але ми зараз нам не до цього. Так, є тут якийсь в мене тут пароль. Так, створив. Треба тут. Зараз всякі... Перший раз бачу такий тест. Да. Я теж перший раз, до речі, бачу таку штуку. Так, нам потрібен... Ми там ввели імейл, ввели свій пароль, юзернейм. Тепер там вибираємо, нам потрібен безкоштовний план, чим відрізняється цей і цей. В цьому ти можеш ховати... свої репозиторії, наприклад, якщо ви якась корпорація, да, і ви не хочете показувати код, да, ти можеш там платити і ховати якісь свої там напрацювання, але може і безкоштовно використовувати. Так, просто нажмемо вперед. Так, ось я бачу, я створив репозиторій, він в мене є. Тут можна, бачиш, імпорт репозиторії, newgist. Newgist це якби таке маленький кусочок коду я сюди можу вставляти. Тут якийсь, наприклад, файл, да? Да, і там назвати його там тест Java, там create public або secret, і ти мені кидаєш посилання, я вже цим посиланням дивлюся, можу тобі якісь коментарі залишити там в такому плані. Можна його використовувати, як закидати маленькі кусочки коду. Так, а можна і використовувати для різних таких от речей, тобто створювати свій репозиторій, для того, щоб створити свій репозиторій, нажимаєш New Repository. А, мені треба свій email-адрес підтвердити. Ось ми зайдемо сюди і підтвердимо email-адрес. Так, начебто підтвердили. Тепер можемо щось створювати. Ну, він показує, як в тебе буде репозиторій називатися. Перше – це твоє ім'я, а друге – там його, я не знаю. АЦБ там один. Ти
ти можеш create репозиторій. Так, він в тебе ось появляється. Ти на нього заходиш, але так як на цьому репозиторії нічого немає, він каже, тобі потрібно хоча б один файл на нього закинути. І він показує, як ти можеш локально на нього закинути якийсь файл, там, використовуючи командну строку в себе на комп'ютері. Наприклад, зайти в якусь папку, да, там, діти ні. Ну, якщо ти, наприклад, зайдеш в якусь папочку і зробиш оці всі команди, да, ти побачиш, що воно закине на репозиторій. Тепер далі. Для того, щоб в тебе Git працював локально на комп'ютері, тобі його потрібно встановити. Ти там install Git, чи навіть не так, ми робимо там Git download. А Git це якась ну, типа, об'єднання якесь із такою емблемою, з такою назвою. Це більше, це просто як exe-програма, да, в тебе буде, яка дозволяє робити якісь операції з твоїми файлами. Ну, наприклад, якщо от ми поговоримо, що в тебе якийсь проект, да? Проект це по суті якийсь файл. Там один файл, другий файл, третій, там ось багато файлів. І Git дозволяє, буде така в тебе папочка всередині, точка Git, яка буде зберігати історію. Of changes. Тобто історію всіх змін. Як ним користуватися? Наприклад, у тебе є файли, наприклад, представляємо, що файли в версії, от ти тільки постворював файли, да? Ти кажеш, так, мені хочу зберегти стан оцих файлів. Там є якісь такі певні команди, наприклад, там. Ти з цих файлів за допомогою гіта, ось у тебе є гіт, команда, да, в нього є якісь певні операції. Там за допомогою якоїсь там операції, скажімо, git commit. Ти можеш оці файли всі зафіксувати, як, типу, як такий, як будемо його і називати, так і будемо називати commit. І це якась, наприклад, він збереже оці всі файли, наприклад. Один, там, один, один, один. Присвоїть йому якийсь ID і присвоїть йому якийсь час. Це я так дуже, я зараз дуже-дуже так загально говорю, я не хочу вникати в всякі нюанси. Ми далі з тобою будемо там розглядати, там будуть більше нюансів, більше всяких таких речей. Зараз поки дуже-дуже так загально. І ти зафіксував цей коміт. Ці коміти можуть будуватися в таку цепочку. Наприклад, коміт 1, коміт 2, коміт 3. Тільки стрілочка у нас буде в цю сторону. Тобто кожен новий коміт буде знати про попередній. Уявили. І представ, що в тебе, наприклад, помінявся якийсь файл. Да? Тебе ото, наприклад, став двоєчок. Да? Тут ти поміняв файл. І ти створюєш файли, і тут тебе, наприклад, в цьому коміті, от в тебе помінявся файл двоєчок. Фішка в чому? В тебе, коли є історія оцих всіх комітів, ти можеш спокійно повертатися до попереднього. Наприклад, якщо ти щось зробив не так, да? Ти можеш вернутися, наприклад, на цю версію і там відкатити свої зміни, да? Якщо ти щось поламав в такому плані. Тому от Git це прикольно, і ти можеш там іменувати, тут може бути якесь ім'я, наприклад. Тут я додав там такий-то клас, тут я додав такий-то тест, тут я поміняв там структуру. Ну і ця історія дуже класна. Бо просто якщо цієї історії немає, я впевнений, що вже через тиждень ти забувся, що робив тиждень назад. Тому от Git він цьому допомагає, це його основна фішка. Git він сам може працювати локально. Коли я кажу локально, це на твоєму комп'ютері. Тобто ти цю історію можеш тримати на своєму комп'ютері. Але якщо ти хочеш цю історію тримати не тільки на своєму комп'ютері, да, тобі ж, наприклад, потрібно, представ, що в тебе є якийсь проект, і в тебе є багато людей, да, які працюють над цим проектом. І в них, наприклад, в них кожна локальна є своя машина, да, в якій зберігається, ну, в принципі, ця історія. А щоб між собою ділитися, да, то вони оцю локальну копію заливають на якийсь віддалений репозиторій. Ми його будемо називати GitHub. Remote. І по суті вони за допомогою цього гіта можуть заливати от сюди, ну і ділитися там. Брати якісь зміни, заливати їх туди. От, в принципі, для цього і GitHub існує. Ну, зрозуміло, що є різні альтернативи GitHub. Але локально, щоб тобі працювати, от і заливати, і створювати якісь зміни, тобі потрібно мати Git. Це зрозуміло?
Встановлений гід. Окей, пішли далі. Тепер, що ми зараз зробимо? Ну, тобто, ми могли встановити, ти там пограйся, в мене є там невеличке відео, яке там теж дозволяє там створити, встановити гід, то вже не таке. Ми зараз конкретно налаштуємо ось оцей репозиторій, що він в тебе працював. Так, reload. Ось, в мене є оцей репозиторій. Яка перша задача? Зараз покажу. Є, наприклад, користувач. Ой-ой-ой, що я хочу? Default eraser set is default. Зараз, секундочку. Options, save preferences, apply to all pages. А, не хочу. Ну, не хочу, то не хочу. Окей. Виявляємо. Є GitHub. Оцей віддалений репозиторій. Наприклад, є user Presley. В нього є якийсь репозиторій, називається Winbase. Є, наприклад, якийсь інший юзер, там, давай його назвемо, там, юзер 1. В нього, наприклад, немає якісь свої там репозиторії. І зараз перша дія, що ми будемо робити fork. Що таке fork? Fork – це скопіювати оцей репозиторій собі, ну, якби, собі таке в хранилище, тобто зробити копію біля свого юзера. Оце перша дія. Ну, тобто, щоб ти був зв'язаний своїм юзером, і коли ти будеш якісь дані обновляти, то ти будеш конкретно в цей свій репозиторій обновляти, в копію цього. Тобто не сюди будеш робити, якщо ми от уявимо, що у нас є локальна машина, то ти будеш всі дії, які робити, обновляти. Чого ти будеш обновляти? Ти будеш обновляти для того, щоб я прийшов і перевірив твій код. Да, наприклад, щоб заливати свій код, буде така команда як push, щоб обновляти якісь дії, наприклад, що я тобі щось сюди додав, якісь коментарі, є така команда як pull. Це pull, це push. Тепер да, в тебе буде десь у файловій системі зберігатися, ну, така сама інформація, ми так само напишемо base. Переб'ю тебе. Тобто, якщо ти якийсь коментар додав, то я його не побачу, поки не нажму пул, правильно? Ну да. Ну локально не побачиш, але ж ти можеш через браузер зайти. Да, ти ж можеш через браузер зайти і отак побачити. Якщо ти хочеш тут бачити, да, то обов'язково спочатку треба зробити пул. Ну там воно по-інакше називається, там є більш така гучна команда update, вона там гарно пул робить. Ну, це такі зараз базові такі навички, хоча б щоб розуміння було, як воно взагалі от це все відбувається. Тепер далі, коли ти вже по життєвому циклу пройдусь, коли ти перший раз, тобі не треба робити пул. Самий перший раз тобі треба зробити таку команду як клон. І робиться один раз. Це коли в тебе взагалі нічого немає, тобі треба склонувати проект, ну, склонувати, по суті, взяти його собі перенести. Ну, як тільки він тебе склонований, ти вже його не робиш, цю команду. Ти робиш push and pull, тобто обновляєш, закидаєш туди щось. Тому пішли дивитись і робити. В тебе ж гід встановлений, да? Ні, ще ні. Ні, давай тоді Давай я ось, зараз встановлю, да, його. да, ось посилання. Давай я тобі можу навіть скинути його. Ти його починаєш встановлювати. Так, то він в тебе скачений чи не скачений? Ні, щас я зроблю це. Хорошо, тоді я поставлю. Але ж, в принципі, ти тоді можеш скачати, так? Да? Щоб я не дергав. Ну, я думаю, що, ну, то есть, я думав, це якісь окремі продукти. Ні, це ти самий. Це я просто назвав його GitBash, а це взагалі Git, це в Git є GitBash, типу як емулятор Linux. Так, добренько, пішли далі. Ось, в принципі, я намалював таку штуку. У мене є ще конкретне відео по Git-у. Я думаю, що було би непогано, якби ти його глянув. Ось тут. Так, ми створили аккаунт, наприклад. Ну, я думаю, ти потім покажеш. Потім треба зробити fork репозиторій. Тут прям є посилання, як його робити, на що нажимати. Можна якби також почитати, попробувати, по ньому пройтись.
Тепер далі. Як я його зараз буду робити? Ось в мене є свій. В мене є посилання на оцей курс Batch Base Course. Я зареєстрований, я зайшов в систему. І тут я буду бачити, що в мене має бути. Ось fork. Бач? Нажимаю fork. Що відбувається? Оцей репозиторій клонується з там Presley 808. Мені Прохлад Юлій. Прохлад Юлій. Ось, і бачиш, я тепер бачу, що цей репозиторій знаходиться на моєму аккаунті. Раніше, ось я можу перевірити, добре, ось оцей аккаунт це Press808, і можу перейти на свій репозиторій, класнувши тут ось Your Repositories. Ось бачу Base Course. Є він. Класно, він в мене є. Тепер далі. Мені його треба склонувати собі на комп'ютері. Як це можна зробити? Це можна зробити двома варіантами. Перший варіант. Можна зробити це через ідею. Наприклад, там в ідеї там вибрати, просто вказати там посилання. Або можна зробити це через GitBash. Або так, або так. Ну, наприклад, ми можемо попробувати там зробити через ідею. Да? Давай, наприклад, попробуємо через ідею, а потім так попробуємо зробити. Так, відкриваємо ідею. Що це за фішка була? Просто цікаво стало, Що саме? як ти ідею відкривав А, в це мене є зараз. тут такий пошук, типу як в тебе пуск. Я тут просто по гарячим клавішам шукаю. Наприклад, знаєш, у мене є там різні програми. Там Chrome є. Я там ввожу там, а потім нажимаю Enter. Ну, Мабуть, зручно. зручно, да. Зручно взагалі, коли ти менше до мишки торкаєшся. От, реально, зручно. Так, зараз відкриваю. У мене тут якийсь великий проект. Він, мабуть, спочатку має відкритися, а потім я через зайду і налаштую. Так, тепер поки він відкривається, зараз я скажу наступні дії, які нам треба зробити. Ти встановив Git, да? Він там десь знаходиться, скоріш всього, це Program Files. Файл Git, да. Там git, тра-та-та, там я не знаю, як Bin. bin, да, git.exe, мабуть, там є, да? Да. Да, ось. Тобі треба завжди пам'ятати, куди ти встановлюєш якісь програми. Так, і в тебе є ідея. Тобі в ідеї налаштування, а конкретно в git налаштуванні, потрібно вказати ось оцей шлях. Executable pass. Ти коли скажеш, тоді ідея, по суті, може використовувати, якщо ти ідеї сказав про цей шлях, вона зможе використовувати цей, ну, git, оцей встановлений. Вона, наприклад, спочатку вона не знає, де встановлений. І потім ти через певні там команди, я тобі Да, покажу. Да. планую репозиторію потім. Да, давай тепер подивимося, як це зробити. Так, в мене відкрився це на цей проект. Ось він відкривається. Ну, в тебе може, наприклад, бути відкритим будь-що. Там в тебе відкритий якийсь проект, нічого страшного. Тепер, як налаштувати спочатку Git? Налаштування є settings. В принципі, ці всі описані, але зараз більш візуально покажемо. Я ввожу тут по settings, можна робити фільтрувати, щоб там недовго шукати. І тут можна зразу GitHub аккаунт прив'язати свій, щоб кожен раз не вводити пароль і логін. Але спочатку потрібно version control, git. І ось тут має бути шлях до git.exe. В моєму випадку це просто git, бо в мене Linux, да? В мене немає рушення exe, там executable file. А в тебе має бути, ти сюди просто хоп, береш і вибираєш, де в тебе оцей git.exe, і потім нажимаєш тест. Якщо тест git executed successfully, да? Значить, ти правильно підключив git, не хвилюйся, там йдеш далі. Нажимаєш ОК. Все, git підключений. Супер. Тепер, як же спланувати репозиторій? Є така вкладочка в тебе з'явиться VCS, Version Control System, тобто яка дозволяє працювати, крім гіта, ще є різні альтернативи гіту, то не так важливо, зазвичай часто всього користується гітом. І є отака назва, як
Checkout from version control. Ну, це по суті оце клонування. Просто тут різні буває трошки термінологія в ID, і в Git вона може трошки відрізнятися. Я вибираю checkout from version control, вибираю git. І тепер він каже, веди git repository URL, де її взяти. І я можу спокійно взяти зі свого ось склонованого, обов'язково склонованого, не з Presley, а саме склонованого брату. Прокладні Yuri Base Course. Так. І тут я бачу, є така кнопочка Clone or Download. Я нажимаю, можна закачати, в принципі, zip, але нас більше цікавить скопіювати посилання. Ось я копіюю посилання. Переходжу назад в ось налаштування, нажимаю Ctrl-V. Він скопіював. Тепер він каже, куди тобі покласти, як тобі назвати директорію. Наприклад, в даному випадку він мені покладе в директорію Projects, і там буде директорія Base Course. От в цю директорію він скопіює весь код з GitHub. Зрозуміло? Так само можна нажати тест, чи він взагалі є, чи немає. Є. Нажимаю клон. Ну і тепер IDEA буде мені допомагати. Каже, слухай, ти ж клонуєш проект? Давай я тобі зроблю це IDEA-вським проектом. Не просто склоную, а давай я тобі його в IDEA відкрию. З конфігураціями всіма. Ну і він каже, base core, типу, я знайшла, you have checked out the IDEA project file. Тобто я там знайшла файл, по якому я можу ініціалізувати цей проект. Ти хочеш відкрити? Я кажу, ну да, хочу, чого б і ні. Так, він каже, де він в тебе знаходиться? Тут. Та кажу, тут. Тут він трошки налаштовує use default gradle wrapper. Тут, в принципі, я нічого не міняю. Версію GDK в тебе там восьма стоїть. Все, що тут стоїть, я і так далі нажимаю. Нажимаю OK. Каже, слухай, то давай я тобі його відразу відкрию. Кажу, да, давай відкривай в цьому вікні, або там в новому вікні в тебе там. Я кажу, давай в цьому вікні. Так, відкривається. Ну, зліва бачу вкладочку, там має бути Project. І ось я бачу, по суті, він зараз бере. І ось знизу він ініціалізує цей проект. Тобто, можливо, якісь бібліотеки додаткові закачати, можливо, його там налаштувати, побачив якісь так звані модулі, да, там розбивається проект ще по якимось папкам. Кажу, да, окей, там, я тобі IDEA вірю. Кажу, да, окей. Ну, ось вона мені створила, в принципі, помітила правильно папочки IDEA, і з нею зараз можу працювати. Так, в тебе є твій модуль, в якому ти будеш писати задачі, називається Student Module. Да? Тести будуть Functional Test. Так, давай ми подивимося, чи ми все правильно зробили. Єдине, що потрібно ще зробити, налаштувати ще ID. Ми не налаштували. Ми ID сказали про Git, але тепер треба сказати про таку штуку, як Gradle. Що буде робити Gradle? Зараз покажу. Тобто ти скачав проект. В проєкті є тести. В проєкті є student модуль. І дуже важливо, в проєкті є така штука, як build Gradle. Ти через цей build Gradle будеш перевіряти свої задачі. Градул, що це означає? Зараз тобі скажу. Gradle це така система збірки, типа Gradle build tool. По суті, Gradle це певний скрипт, да, якийсь скрипт, набір команд, і ти за допомогою нього будеш перевіряти, він буде брати. Ну, це взагалі я так налаштував, а взагалі Gradle використовується для збірки проєктів. Представте великий проєкт, в тебе там якісь одні файли одного типу, в тебе файли другого типу, тобі його потрібно якось зібрати все докупи, да? Тобі потрібно якось це все запустити, тобі потрібно його скомпілювати, наприклад, тут різні от такі речі. І по суті, Gradle він буде вміти там компілювати. Він може, наприклад, тобі збирати в якийсь архів, да? Package. Ну, там різні команди, може робити, це я тобі такі загальні описую, да? Або там якісь кастомні твої команди, які там напишеш. В принципі, я написав кастомну команду, яка там буде робити. Фішка в чому? Ти через командну стрічку будеш викликати Gradle. Gradle буде брати твою задачу,
запускати тест, перевіряти, чи все нормально, і тобі вертати якийсь результат. Це, по суті, в Gradle така буде, ну, такі певні операції, там, взяти те, що ти написав, запустити тест, да, чи перевірити, чи ти правильно написав, чи неправильно, і сказати тобі результат. Да, ні. Ось, в принципі. Ну, і ще в Gradle будуть там різні команди, я тобі зараз покажу, наприклад, показати всі задачі. Це переб'ю тебе, це все на Windows, проблем не буде ніяких. Ні, не буде ніяких. Я перевіряю і на Windows, і на Linux. Java кросплатформена, Gradle також кросплатформений, тому навіть там не переживай ні про що. Так, ми склонували проект. Ось ми оце прийшли. Зараз ми трошечки налаштуємо IDE, бо це нам в майбутньому знадобиться для того, щоб там зручно запускати тест. От бачите, тут пишу Delegate all build actions, типу знайди спочатку в налаштування, потім зайде build execution deployment, потім build tool, потім Gradle, тра-та-та-та-та-та-та, різні такі речі. Так, і ми зараз спробуємо це зробити. Так зробимо. Кажу settings. Ввожу от. Ну, можна от пошуком шукати, да, а можна ось так. Build tool, Gradle, Runner. runner, да, якось там, execute, runner, ось, runner, delegate idea about actions, і нажимаю apply. Це потрібно, це такі певні хаки треба зробити, щоб тобі в майбутньому, але не завжди. Це ми налаштовуємо саме так цей проект. Для інших проектів, інших, можливо, і це не треба буде робити. Оці різні налаштування, які я зараз роблю. Наприклад, тільки можна там гід підключити. Тепер окей, ми його підключили, в тебе тут знизу є термінал. Ось можна його відкривати. Термінал так можна відкривати, а можна відкривати Windows чи Tools, Tools, Task, Enter, Contest. Так, де ж в мене ще цей термінал може бути? Є тут термінал чи немає? Scripting create command line launcher. Це не це. Ну, будемо надіятися, що в тебе тут знизу є. Якщо немає, то ми там погуглимо, як знайти. Можна, в принципі, отак його зробити, да? Тут відкрити, а можна зайти в GitBash і перейти по GitBash. Можна зайти через command line Windows-овську і просто перейти в оце місце, щоб ти знаходився саме в цій папці. Тобто можна тут в ID відкривати, тут є термінал вбудований, а можливо ручками заходити. Термінал, по суті, це є командний рядок чи ні? Да, просто зараз одну секундочку. Я так, як же використовувати? Тут є такий readme, в принципі, от весь час пишу, для того, щоб не забувати. Бо в мене пам'ять короткочасна. В принципі, ми пройшлись по цим штукам. Я єдине, що тобі рекомендую, ще продивитися відео, тут трішки розказується про Git, як його скачати, як його встановити. В принципі, певні операції вже сьогодні тобі розказав. Леше, відео там 20 хвилин відео, воно недовге, там розказується, як що робити. Так, ми зробили оцю штуку, відкрили проект. Проект у нас є, модулі у нас засвітилися. Це якби може таке підтвердження того, що ми його правильно відкрили в ID. Так, це ми зробили. Тепер ми кажемо, якщо IDE хоче щось скомпілювати, хай вона, будь ласка, компілює через Gradle. Ось build Gradle, тут описано там, як компілювати, що робити, там, в такому плані. Так, і тепер дивимося, як же ж виконувати задачки. По-перше, to run Gradle on Linux or Mac, Gradle V. Треба використовувати таку команду. Точка, право, там, Gradle V. Gradle V. Щоб використовувати на Windows, ти можеш просто писати Gradle V. Без точки з правим слишом. Просто так. Gradle V. Тобто це на Windows, на Linux ось так от. Через точку. Тепер покажи всі задачі. Show all tasks, які я пишу Gradle V, так як я на Linux, ти просто напишеш Gradle V. І пишу команду show tasks. Нажимаю. Перший час він може якби встановлювати Gradle, там якось там розбиратися. От, в принципі, він показав. Так, дивимось. Він мені показує. Так, є в мене задачі. Вік 1, ось, в принципі, оце всі задачі. Можливо, не так гарно показую. Ну, як показую, так показую. Array utils, вік 1, вік 2, вік 3.
Оце зліва – це назва цієї задачі. Ти будеш цю назву використовувати для того, щоб в тебе в тому модулі щось появилось. Тепер, що ми будемо робити тут в даному? Ти хочеш, наприклад, почати робити задачі по першій неділі. Є така команда, ось copy the tasks files to your module. Ось вона gradle v, ти передаєш і task name. Task name ти звідки взяв? З show tasks. І просто пишеш copy task. Давай так і зробимо. Ось я копіюю це, наприклад, так і пишу. Gradle v p task дорівнює вік 1. Да, звідси я взяв, пам'ятаєш. Так, назву. І потім просто кажу скопіюй copy task. Це по суті я у цьому Gradle передам якусь інформацію. Це так само як command line. І він мені завжди зробить, нажимаю copy task. Якщо я все правильно передав, в мене завжди є така штука як build successful. Все гаразд. Тобто команда виконалася. І пише: The base class is a week have been copied into student module. Так, це твій модуль. Ти заходиш, і в тебе, бачиш, появилась папочка SRC, main, в тебе появились папочки test, всякі от такі от різні штуки. Заходиш в папку test. Наприклад, і от починаються ці задачі. Task 1, task 2, task 3. І давай дивитись, що ж тут є. Тут над кожною задачею є опис, що тобі потрібно зробити. І ось вхідні дані. Ось, в принципі, in time це то, що ти маєш. Ну і, наприклад, ми можемо. Я зараз зроблю цю задачку, ми на неї пограємося там. Введіть, є текущий час від 0 до 24, є время ТТТ, то вводим, я на роботі. Є в другому случаї, я віддихаю. Кажу, ну окей, давай так і зробимо. Перевіряємо. Якщо время, time, від 9, тобто більше 9, і time 18, там виводимо out. Так, я на роботі, да? Наприклад, я робот, да. Ну, ми ж хочемо подивитись дійсно, чи воно перевіряє, чи не перевіряє. Так, як перевіряти? Перевіряти можна двома способами. Перший спосіб. Go to find run test on specific task to find and run tests for the specific task. Тобто мені треба перевірити, чи воно працює, чи не працює. По-перше, мені треба знайти тест для цієї задачі, хто його буде перевіряти. В принципі, можна було б зробити ось так от. Gradle v check, є така команда. Тільки я ж на Linux. Да. Ну, в принципі, він мені щось почав робити. Gradle v-check, build fail with exception, cool no target platform JavaCA, using tool chain, JDK. А, у мене тут друга проблемка, коротше. У мене чуть друга проблема, але зараз ми її попробуємо вирішити. У мене тут на системі зараз я працюю, у мене там Java 1.7. Ну, так, зробимо. Тебе цієї проблеми не буде, не думаю. Це мені зараз треба. Ну, так, платформа, не та нічого. Ой, блін, я собі натворив, тому що на цій штукою. Давай тоді, зараз, секундочку. Як без цього, без Gradle Check? Окей. Добренько, давай по-інакшому зараз зробимо, попробуємо. Я думаю, по-інакшому мене зараз запрацює. Зараз я вернусь на Java 8. Слухай, це ж звичайний Java код, а такі етапи як компіляція і запуск проводяться вже на сайті на самому, да? Створюються всі файли. Ні, Ні, локально на твоїй карті локально, повинні створюватися. да, локально створюється. Локально створюється. Зараз, секундочку, у мене тут одна трабла. Так, ми написали якийсь код. Тепер ми хочемо перевірити, чи ми правильно написали. Як можна перевірити? Я можу навести на task 1 і нажати Ctrl.
Бачиш, я можу перейти і побачити всіх, хто використовує task 1. Я бачу, що в мене є task 1 тест, що в мене є файл, який буде перевіряти, чи правильно я написав, чи неправильно. Можна ось так от перейти, да? Через нього, через Ctrl. Тримаю Ctrl, нажимаю, клікаю там лівою кнопкою мишки, там показується так, і тут просто нажимаю, там переходжу. А можна зробити по-інакшому. Так як в мене в папочці SRC, в мене є дві папки, main і test. Я можу просто зайти тест, вік 1, task 1 тест. Тобто, якщо я робив task 1, то скоріш всього це task 1 тест. Або так перейти, або знаючи, де він в мене знаходиться. Тепер я заходжу в цей тест. І тут є така кнопочка. Бачиш, зверху там run test. В мене є багато маленьких тестів. Я хочу, наприклад, запустити їх всіх разом, а можу запускати кожен по окремості. Наприклад, давай запустимо всі разом. Що він робить? Оцей тест він запускає task 1 і дивиться, ти правильно його написав чи неправильно. І зараз виведе нам якийсь результат. Якщо тут горить зелененьке, значить ти прийшов. Якщо горить сіре, значить не прийшов. Тобто, в тебе було на оцей файл три теста, і всі три теста не пройшли. Main 1, Main 2 і Main 9. Давай дивимося. Main 1. І читаю. Expected. Я на роботі, but was я робот. Я думаю, блін, хорошо. Я на роботі. Можемо, в принципі, все запустити, а можемо запустити тільки оцей маленький кусочок. Можна отак його запустити, да? Можна зайти сюди, так його запустити. Давай запускаємо цей маленький кусочок. Я на роботі. Так, щось пішло не так. What build failed? Давай ще раз попробуємо запустити. О, тепер другі проблеми повалились. Давай подивимося. Я на роботі. Expected. Там буква А, О. А, АО. Ось і починаємо потрохи. Ну, це такий буде, знаєш, половина такої задачі буде, що типу, треба подивитися, що від тебе хочуть. Ну, тут прочитати. Так. О, бачиш, зелененьке загорілось. Значить, все правильно. Чого інші не загорілись? А, бо я не перевірив іншу мову, чи я дихаю. У мене немає такої мови, да? Else, да. Да, і друге, типу, якщо щось не так, треба вивести невірне число. Ну, давай, наприклад, так і зробимо. Else, if... Ми там скажемо, якщо По ми... структурі else повинна з нового рядка бути завжди, чи ні? З нового рядка отут, типу, ти маєш Да, на увазі? да, да, да. Ну, Чого там, да? на рівні іфа, чи ні? Да, на рівні завжди. Ось, на рівні. Вона тобі сама форматує код, да, на рівні має бути. Так, давай перевіримо, якщо в случае невірних значений больше 20, виводимо невірне число. О, треба було б цю перевірити, да? Ситуацію. Негативні ситуації, коли, наприклад, в тебе неправильне якесь значення, їх треба робити спочатку. Було б непарно. Наприклад, ми кажемо, якщо time менше 0 або time Більше 24. більше 24, обов'язково треба пам'ятати, чим ця команда відрізняється від цієї команди, то тоді, наприклад, ми виводимо невірне число. Да? І там далі йдемо. Зразу. Якщо ж в межах, а інакше ми виводимо pass out, я віддихаю. Щоб не переключатися з моєї мови на іншу. Зробимо так. Так, хвили. Що, знову що робимо? Запускаємо тест. В принципі, суть та сама ж була, якщо ми написали, якщо виходить, ввели промежутки часу, коли я віддихаю, а else залишили на кінець невірне число. Ну, да. Суть та ж сама, да, що Ну, виходить.
Надо, отут ти покрутиш і ти побачиш, що деякі умови все-таки вони мають бути першими. Бо, наприклад, якщо оця, то тут тут однакова суть. Отут, в принципі, ну да, можна якби оцю умову поставити між посередині, тобто цю вверх підняти, а цю вниз, то суть би мать залишилась така сама. Ну дивись, я зробив, в мене все горить червоним, класно. Зеленим, зеленим. Ну, там, ой, червоним, да, зеленим. Переходжу до другої задачі, роблю другу задачу, роблю третю задачу, четверту і так подібно. Тепер далі. Як же ж мені ці задачі скинути на перевірку? Пам'ятаєш, да? На перевірку їх можна скидати ось в цьому відео. Показано, як свої задачі заливати на перевірку. Я зараз покажу тобі також. По-перше, для того, щоб поділитися цими задачами, тобі треба зробити кілька команд. Перша команда є така git add. Ось ти береш прям, ти можеш, до речі, все додати. Прям нажимаєш на base course, нажимаєш правою кнопкою, нажимаєш git add. Тепер треба зробити git commit. Git commit, пам'ятаєш, це типу як створюється оцей такий якби commit і зафіксує файли в якійсь часовій точці. Зміни файлів. Потім нажимаю git commit. Він каже, він показує, що ти поміняв, які ти хочеш внести зміни, і там тому все підіймо. Треба Gradle назад вернути. Зараз, секундочку, я верну назад Gradle. Що він на мене світився? Git commit. Да, ну, в принципі, він каже, я тобі тести подобавляю, добавлю тобі то, що тебе є. Надо написати повідомлення, наприклад, вік 1, там перша неділя виконана, да? Там, чи там task 1, наприклад, в даному випадку там task 1 of week 1 is completed. Обов'язково треба якесь вказати повідомлення, що воно було. Нажимаю commit. Нажав commit, він оці файли бере їх і зробив commit. Зробив цю історичну точку. Запам'ятав. Тепер далі. Вони в тебе з'явились локально. Ще віддалено нічого немає. Для того, щоб вони от появились віддалені, тобі треба нажати git репозиторій push. Він каже, я в тебе є оцей commit, який ти зробив. Ось він називається. Да? Я тобі зараз його все, оці файли, закину туди. Кажу, да, мене це влаштовує. Git push. Так як ти робиш git push, він каже, слухай, веди мені свій пароль і логін до, ну, до GitHub. До логіна в гіті. Да. Це до GitHub більше. Це до GitHub. Так, ми вводимо. Ось мій логін. І пароль я десь теж його скопіював. Логін я не буду запам'ятовувати, бо він в мене тимчасовий. І шукаємо свій пароль. Так, вводимо, окей. І нажимається pushing. О, пішло. Бач, push successful. Йдемо в свій репозиторій, обновляємо курс. І я бачу, ось бачиш, появився новий commit, task 1 of week 1 is completed, тра-та-та. І ти можеш побачити свою задачу виконати. Student модуль, SRC. Ось тобі. Ну і так ти мені, наприклад, скинув якусь задачу, яку ти вже виконав. Тобто ми завжди робимо коміт, тільки коли ти задачу виконав, коли в тебе нема помилок компіляції. Ну і от ти її закинув, і ти мені кажеш, Серега, я закинув свої задачки, я заходжу, тут ставлю якісь коментарі, чи тобі описую так, кажу, о, тут поміняй це, а тут це, а тут це, а тут це. Ти отримуєш фідбек і там далі робиш в такому плані. Тепер далі. Непогано робити коміти. Пуш можна робити багатьох комітів, але коміти, наприклад, непогано робити, взагалі така практика є. Зроби одну задачку, зроби коміт. Зроби одну задачку, зроби коміт. Зроби одну задачку, зробив коміт. А пуш, коли ти робиш, то вони там всі чотири коміти підуть. Поняв? Тобто, щоб робити коміт, треба дві основні операції. Git add, потім git commit. Це все локально робиться. А потім, якщо ти хочеш віддалено їх закинути, репозиторій, push. Так, в принципі, це все.
Все, якщо в тебе якісь питання, задавай їх. Якщо ти перевірив і зробив, можеш показати, як воно тоді виділяється? Що саме? Пул. Алло, скажи, що саме виділяється, що ти маєш на Каже, увазі? якщо ти якісь поправки зробив в коді, як функціонує команда pull? Щоб тобі зробити. Зараз я от. Ну давай я тут зараз тут зроблю, наприклад. Я зайду, в мене, наприклад, буде там доступ чи що. Ти ж вроді під Presley зараз підключений, чи ні? Я під цим аккаунтом, під іншим підключу. Ну давай, можна тут так і так зробити. Дивись, в мене тут буде кнопочка Edit. Да, я, наприклад, скажу. Ось тут я сюди там remove comment below. Да, наприклад, оцей комент тобі не потрібен, його треба видалити. Да, я тобі щось тут написав. Чи там в тебе щось не було, хватало, чи ще щось. Я тобі там десь от такі якісь помітки поставив. Нажимаю тут десь сохранити. Це по суті теж якийсь коміт створив, але коміту тут. В тебе його немає. Що тобі потрібно зробити? Ти заходиш, я кажу, Вова, я тобі там поставив якісь поміточки, будь ласка, подивись їх. Ти можеш їх подивитися або через браузер зайти, або тут є така кнопка, бачиш, як VCS Update Project. Ти нажимаєш на неї, тут так, все стандартно. Нажимаю ОК. Ось бачиш, в тебе один файл апдейт. І в тебе така в task 1 з'явився цей файл. Я заходжу в task 1 і візьму коментар. Ну, зазвичай я буду трошечки по-інакшому робити, я буду ставити такі от тудушки. Тобто зараз я тобі покажу. Якщо я поставлю таке слово туду, то потім ці тудушки можеш тут пошукати. Ось бачиш. По ним можна переходити, наприклад, ти знаходився на іншій задачі. Туду, хоп, ти перейшов і тут почитав. Я буду старатись тудушки ставити. Оцею командою обновляти. Update project. Так, наче все. Питання є якісь, може, в тебе ще? По тому, що я сказав? Треба пробувати. Все, я хорошо. Я тоді нажимаю.